Цьогоріч замість ЗНО випускники знову складатимуть мультипредметний тест. Таке рішення було прийнято з міркувань безпеки та через складнощі проведення ЗНО під час війни. Під час підготовки до іспиту для випускників підготували серію безплатних вебінарів з предметів «Українська мова», «Історія України», «Математика» та «Англійська». Реєстрація на тестування розпочнеться у квітні. Минулого року вступникам пропонувалися тільки обов'язкові предмети. У цьому році більш удосконалене проведення національного мультипредметного тестування. Крім обов'язкових предметів, які у цьому році є українська мова і математика, кожний випускник має можливість скласти предмет за власним вибором.